Друзі, добрий день! Рада вітати вас на нашому сьогоднішньому підсумковому ефірі, де ми підводимо підсумок 9-го періоду 2024 року. Як завжди, я буду просити вас бути активними в наших коментарях, ставити вподобайки, тому що ви знаєте, що ваша активність дуже допомагає нашому відео просуватися в алгоритмах YouTube. А це, в свою чергу, допомагає більшій кількості людей познайомитись з нашою компанією і дізнатись про нас. Про що сьогодні будемо говорити? Сьогодні привітаємо наших нових партнерів, які вперше зайшли на свої нові статуси. Привітаємо топ-10 директорів. Пригадаємо програми 9-го періоду, переможців за цими програмами, хто які подарунки отримає, і познайомимось з програмами на 10-й період. Ну що ж, переходимо до привітань. Починаємо вітати ми, як завжди, з нашої першої сходинки, з молодших менеджерів. Будь ласка, скріньте собі своїх партнерів, вітайте в своїх чатах, даруйте їм вподобайки, підтримку. Вона необхідна, особливо на першому кроці. Вітаємо! Оксана Комар, Михайло Приймак, Джудіт Філіп, Лілія Дрозд, Микола Лапоша, Лілія Кулікович, Олеся Солонинка, Світлана Бурховецька, Ірина Гапак і Вікторія Лазур. Друзі, чекаємо вас в наступному періоді на наступній сходинці. З нетерпінням буду чекати, щоб кожного знову привітати з новим статусом. Далі ми підходимо до наступної сходинки нашого маркетинг-плану – це менеджер. Зустрічайте! Ми вітаємо Олег Ліщук та Вікторія Жиленко. Наступною сходинкою в нашому маркетинг-плані – це старший менеджер. І наші вітання сьогодні летять до Іван Вінчковський, Сімона Стаднюк, Ірина Панько та Інна Городецька. Друзі, бажаємо вам якнайшвидше досягати нового статусу, щоб знову ми з вами тут зустрілися і привітали вас цією нашою дружною компанією. Далі в нас топ-10 директорів. Переходимо до привітань наших топ-10 директорів. Зустрічайте! 10-та сходинка в нашому рейтингу – це Олена Гупало. Вітаємо! 9-те місце – Іванна Дораш. 8-ма сходинка у Олени Кравчук. Вітаємо! 7-ме місце – Оксана Гріцан. 6-та сходинка у Оксани Блищик. Вітаємо! 5-те місце займає Христина Галяс. Тут окремо хочу сказати, що в цю суботу Христина отримає свої ключі від авто. Вона була переможницею автобонусу. Запрошуємо всіх до Львова. 4-та сходинка у нас Марина Гонтаренко. 3-те місце Наталя Хруль. Вітаємо. 2-га сходинка Ірина Лабутіна. І 1-те місце Олена Філатова. Друзі, вітаємо вас від щирого серця і бажаємо таких же подальших успіхів і ще кращих. Далі я передаю слово Ані, а від себе я вам бажаю гарячого, вогненного, запального 10-го періоду, щоб ваші мрії і досягнення справджувались. До зустрічі! Друзі, вітаю всіх на нашому підсумковому ефірі. Що ж, один уже період третього кварталу в нас позаду. На дворі у нас спека літня триває. Всім нам жарко, але тим не менше ми продовжуємо працювати, продовжуємо донатити, продовжуємо заробляти з вами гроші.
Сьогодні ми підводимо підсумки 9-го періоду, і в 9-му періоді свою дію закінчила програма «Активне літо». Ми вітаємо наших переможців, а за підсумками 9-го періоду в нас 161 переможець. Друзі, я всіх вітаю. І ось такі чудові подарунки, а саме набір із серії «Ікра», це міцелярний мус та нічна маска з ліфтинг-ефектом, вже нараховані на кабінети переможців. Тож, хутко робімо замовлення і забираємо подарунки. Наступна наша програма, яка також закінчила свою дію в 9-му періоді, це програма «Рекрутуй на SkinLab». І ми вітаємо наших переможців. В нас їх 8, друзі. Так, і це наші перші переможці. Бузько Наталія, Городецька Інна, Хлєбнікова Рина. Друзі, ви отримуєте нарахування по одному набору рекрутингових карт у замовлення цього періоду. Я нагадую, що це інструмент, набір рекрутингових карт, це 5 карток номіналом по 50 гривень, які використовуються для роботи з новачками, для рекрутингу. Ви даруєте цю картку новачку, він стирає промокод, вводить на сайті і отримує знижку 50 гривень, знижку до суми сплати. От, це такий чудовий подарунок, чудовий інструмент для рекрутингу, і ось наші рекрутери, які рекрутували на SkinLab в 9-му періоді, отримують такі набори. Ми вітаємо наступних лідерів, які отримують по 2 набори рекрутингових карт. Це Бень Наталія, Бурнашева Катерина, Маланіч Анастасія та Мосійчук Наталя. Тому що вони привели саме консультантів, новачків-консультантів, яких запросили на SkinLab. В них замовлені було від 2 одиниць серії SkinLab. Так, ну що, рекрутери VP є, 1 набір карт, рекрутери консультантів є, 2 набори карт, але це ще не всі переможці, бо, як я вище сказала, їх було 8. Давайте дивитися далі. Друзі, в нас є переможниця програми, яка отримує 4 набори рекрутингових карт, оскільки привела аж 2 новачків-консультантів на серію SkinLab. І це Мирослава Мороз. Мирославо, ми тебе щиро вітаємо і вдячні, що використовуєте можливості, які ми надаємо, які надає компанія для того, щоб ви змогли ефективно розширювати свій бізнес. А ми переходимо до програми «Крок до зростання». І в нас є переможці програми «Кроку до зростання», яка діяла до 9-го періоду. І ми вітаємо наших переможців. Це молодші менеджери, підтвердили цей статус, Ліщук Олег та Дубинецька Світлана. Вітаємо вас, премія вже нарахована на кабінети. А в 9-му періоді в нас діяла крок до зростання. Вона продовжувала свою дію, але вже з оновленими умовами. І ми вже маємо перших учасників програми, друзі. Тож зустрічайте, на молодших менеджерів зайшли Лілія Дрозд та Бурховецька Світлана. Статус менеджер Олег Ліщук. На статус старший менеджер вийшли Пінько Ірина, Городецька Інна та Вінчковський Іван. Друзі, наші шановні учасники, ми бажаємо вам швидкого кар'єрного росту, і в 10-му періоді важливо повторити свою сходинку маркетинг-плану, також привести новачка, а можна виходити вже і на вищу сходинку маркетинг-плану, так, і за підсумками 10-го періоду ви отримуєте свої перші премії. А ми переходимо до програми «Рекрутинг на стилі». В нас, друзі, закінчився 2-й етап цієї програми. Ви знаєте, в ній 3 етапи, тож 10-й період буде заключним. Отже, за підсумками 9-го періоду ми маємо 8 учасників, які виконали умови. І давайте їх привітаємо. Це Дубинецька Світлана, Гончарова Марина, Городецька Інна,
Мороз Мирослава, Геблер Наталія, Баленко Юлія, Маланіч Анастасія та Бень Наталія. Дівчата, ще раз наголошую, 10-й період – це завершальний етап цієї програми, тому ми впевнені, що ви точно виконаєте умови програми. 2 періоди ви трималися, молодці. Друзі, а я хочу нагадати, що однією з ключових задач нашого бізнесу є саме рекрутинг нових партнерів. Бо саме рекрутинг веде нас до зростання, так, і до масштабування. Нам важливо залучати людей, які поділяють з нами прагнення розвиватися та заробляти, поділяють наші цінності та місію, вони готові вкладати свій час, бажання змінюватись, навчатися, які готові ставити амбітні цілі і досягати їх. Саме рекрутуючи консультантів, ви швидше знаходите своїх майбутніх бізнес-партнерів. А тому ми пропонуємо вам наступну рекрутингову програму. Отже, нова програма «Рекрутуй та заробляй». Вона діє в 10-му періоді. Отже, які тут умови? Наставнику необхідно зробити особистий обсяг від 30 бонусних балів накопичувально за період. А також привести в першу лінію новачка-консультанта із особистим обсягом також від 30 бонусних балів накопичувально за період. І за кожного такого новачка ви, як наставник, отримаєте бонус на ОВ. Давайте подивимось, який. 200 гривень. Друзі, 200 гривень за кожного новачка-консультанта, який виконає умови програми. Повторюю, ви наставник 30 балів, ваш новачок-консультант в першій лінії також 30 балів, і ви отримуєте 200 гривень. Якщо ви привели 2 таких новачків, у вас 30 балів. І ви привели 2 новачків, 3, 4 і так далі, ваша премія зростає 600 гривень, 800 гривень, 1000 гривень і так далі. Це неабияке доповнення до вашої об'ємної винагороди по маркетинг-плану. Тож, дійсно дуже вигідні умови. Як вам програма, друзі? Пишіть у коментарях, пишіть у чаті, як вам програма і хто з вас вже включається, вже біжить рекрутувати, хто буде переможцем цієї програми і скільки, напишіть ще також, скільки новачків ви проведете, яку премію по цій програмі ви хочете забрати. Пишіть, бо якщо ми ставимо цілі і їх прописуємо, ми посилаємо такі вже потужні сигнали в космос, що ми готові це робити. Ми закочуємо рукава, так, і ми приступаємо до виконання умов програми. Так. Я хочу також в цій програмі додати, що учасники програми «Рекрутуй» на рекрутинг на стилі. Це з рюкзачком наша програма, так, в яку учасники зайшли у 8-му періоді, пройшли 9-й і ще їм залишився 10-й. Так? Питання, а як вони, чи зможуть вони взяти участь у цій програмі? Так, зможуть, вони зможуть взяти участь у 2 програмах одночасно. Що це значить? Давайте подивимось. Для участі в обох програмах наставнику необхідно мати власний особистий обсяг від 60 бонусних балів. Так? Тобто сумується умова по рекрутинг на стилі, там 30 балів, і по рекрутуй і заробляй 30 балів. Так? Тобто разом 60 балів у наставника. Далі, як будуть враховуватись ваші новачки, новачки-консультанти, яких ви приводите у першу лінію? Отже, спочатку йде зарахування в програму рекрутинг на стилі. Ви приводите 3 новачків, пам'ятаєте, сумарно з особистим обсягом 100 бонусних балів. Вам іде зарахування в програму рекрутинг на стилі. Далі, всіх новачків, які ви будете приводити додатково до цих 3, в яких є 100 балів, всі новачки, які ви будете приводити додатково, і в них буде по 30 балів, зараховуватимуться вам у програму «Рекрутуй та заробляй». Друзі, хочу сказати, що в особистому кабінеті на сайті
В розділі «Мої програми» ви можете знайти умови цієї програми. Там навіть прописані приклади, як саме безпосередньо для учасників, наприклад, рекрутинг на стилі, як саме можна сумістити так ці програми. Хто буде куди зараховуватись і куди рахуватись. Тобто ви можете рекрутувати у 10-му періоді з подвійною вигодою, адже учасники саме рекрутингу на стилі, адже ви отримуєте і класнючий такий рюкзак, і по 200 гривень за кожного додаткового новачка-консультанта з особистим обсягом від 30 бонусних балів. І не забувайте про особистий обсяг 60 балів. Тож, чекаємо в цій програмі «Рекрутуй та заробляй» максимальну кількість учасників, максимальну кількість переможців, тому що абсолютно всі консультанти можуть до неї доєднатися. І учасники рекрутинг на стилі, і ті, що не є учасниками, тобто всі мають можливість отримати додатково 200 гривень до свого ОБ за підсумками 10-го періоду за кожного новачка-консультанта з 30 балами. Так, давайте рухайтесь далі. Я нагадую, що для наших новачків, консультантів, яких ви приводите, для них є своя стартова програма, це програма «Лідерський старт». І за підсумками 9-го періоду на перший крок зайшли 47 нових консультантів. На вас вже чекають подарунок, це кисневий відбілювач Oxy Power. Ну і ви знаєте, 4 кроки в цій програмі, і на кожному кроці вас будуть чекати подарунки. Тож рухайтесь впевнено, виконуйте всі кроки. Ну а наших VIP-клієнтів також ми не залишили без подарунків, не залишили без стартової програми, бо наші VIP-клієнти включаються в програму «Клієнтська вигода». 61 VIP-клієнт зайшов у 9-му періоді у стартову програму, виконав умови, і тут також подарунки за 4 періоди поспіль виконання умов. Будь ласка, приєднуйте, наставники, приєднуйте своїх клієнтів, своїх консультантів до стартових програм, щоб вони могли отримувати чудові подарунки від компанії і знайомитись з усім асортиментом. Також у нас програма діє «Панський клуб». Вона передбачає отримання додаткової винагороди у вигляді кешбеку від власного особистого обсягу. Цей кешбек буде становити від 3 до 5%. Всі умови, повторюсь, є на сайті, ви можете ознайомитись. Хто ще не знає про наш легендарний «Панський клуб», бо йому вже багато років. Дуже класна програма. Так, а ми продовжуємо. Наступна наша програма для консультантів і клієнтів – це програма винагороди. Тут ви виконуєте прості дії, які ви робите і так. Якщо ваш новачок реєструється, він заповнює свої дані в особистому кабінеті в профілі, він отримує монети, він пише відгуки про продукцію, він отримує монети, він купує свою улюблену продукцію і отримує монети. Так, а я хочу сказати, що в цьому періоді ми додали можливість купити набори SkinLab за монети. Тож, дивіться, наприклад, ціна набору в монетах 575 монет за повний комплекс SkinLab Brilliance. Друзі, це чудова нагода порадувати себе. Якщо немає змоги саме зараз купити такий набір, але у вас є монетки, ви можете обміняти його і з радістю користуватись цим преміум-продуктом. Також це чудова можливість для наших європейських партнерів, які не всі подарунки можуть обрати з програми винагороди, а ось такі набори можуть обміняти монетки. І дивіться, ось такі у нас є набори, тут і повні комплексні набори, і по декілька продуктів, і є набори пробничків, так, якщо ви рекрутер, наприклад, так, або ви продавець, ви можете замовити, обміняти монетки на ось такі набори пробників, так, і давати своїм клієнтам, вкладати в замовлення, або ж рекрутувати. Коли ви рекрутуєте консультанта, особливо на SkinLab, ви можете пропонувати ось такі пробнички
і людина зможе одразу спробувати. Так, ну, а зараз ви на екрані бачите топ-10 по монетках. Ми вітаємо вас. Щойно ми роздивились класні набори по скінлабу. Ви можете також їх обмінювати на ці ваші монетки, так, на набори скінлаб. Тож, будь ласка, запрошуйте своїх VPV-консультантів зі своїх структур до цієї програми. А далі, друзі, наша програма «Подорож до мрії». Венеція чекає кожного з вас. Будь ласка, враховуйте кожну програму, прорахуйте вже зараз кроки, які важливо зробити, і починаєте діяти. Я вам підказую, я вам даю таку підказку і нагадування, що всі програми, вони всі складаються одна в одну і допомагають виконати найбільшу програму. Ви користуєтесь акції, вони вам допомагають в меншій програмі, та програма допомагає в більшій програмі, і це все приводить вас до вашої цілі. Головне цю ціль прописати, поставити, уявити її, побачити її, наче вже виконаною, так? І ви будете до неї йти. Я хочу нагадати по програмі «Подорож до мрії», що є певна кількість періодів, які ви можете пропустити у виконанні умов. Повні умови, ви знаєте, є на сайті. Будь ласка, не прогавте момент, коли ви можете ще зайти у цю програму, тому що потім буде пізно, може вже буде пізно, і ви будете сумувати, що ви не встигли, не підключились, було літо, ще якісь свої суб'єктивні причини, але ви могли це зробити, бо змогли інші. Якщо може один, пам'ятайте, можуть зробити і всі. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до цієї програми, і також тут важливою умовою, друзі, є той момент, що учасник не може спускатися нижче, ніж на один рівень, ніж на один статус від того статусу, який йому потрібно досягти. Будьте тут дуже уважні, тому що якщо вам потрібно виконувати корпоративного директора, а ви в цьому періоді маєте статус грант-менеджера, на жаль, ви вже вибуваєте з програми саме на корпоративного директора. Тобто ви можете лише досягти вже наступного статусу, так, регіональний, і підтверджувати умови програми саме на нього. Пам'ятайте, це дуже важливий момент. Не можна падати на більше, ніж на один статус від свого цільового. Будьте уважними. Тож, ставте цілі, досягайте їх, реалізовуйте плани і наміри. Кожна мета робить нас сильнішими і більш впевненими в своїх силах. А це є стимулом ставити перед собою ще більш амбітні цілі. І не бійтесь амбітних цілей, бо саме вони рухають нас вперед. Вони розвивають нас, вони роблять нас цікавими та професійними. А зараз давайте ще раз подивимось на програми, які приведуть нас до наших цілей. У 10-му періоді у нас діють стартові програми для новачків, 2 стартові програми. У нас є програма для лідерів, це крок до зростання. У нас є програма на рекрутинг, це рекрутинг на стилі, учасники, які продовжують свій рух, так? І програма «Рекрутуй та заробляй» 200 гривень за кожного новачка. У нас діє програма «Подорож до мрії», це Венеція, друзі. Програма винагороди, програма ПАН і програма, і ось такий комплекс програм і всі акції, які діють у періоді. Тож, дивіться, цілий набір, цілий такий сет інструментів, так, які ви можете використовувати, якщо ви поставили собі ціль, ви можете використовувати всі ці інструменти разом, в синергії, і вони вам допоможуть дійти до цілі. Там-та-та-та-дам! А зараз, друзі, новина, яку ніхто не чекав посеред літа, але вона є. Друзі, зміни в маркетинг
маркетинг-плані. Маркетинг-план – це інструмент, з яким ви складаєте свій бізнес-план. Це той інструмент, з яким ви заробляєте. І ми пропонуємо вам тут зміни. Зміни в кваліфікаційних бонусах. Друзі, донині кваліфікаційний бонус для керуючого директора, ви знаєте, становив 5 тисяч гривень. Для корпоративного 10, так для кожного статусу, і міжнародний директор при кваліфікації отримував 25 тисяч гривень. Це хороші суми, тому що це додаток до вашої об'ємної винагороди, яку ви і так отримуєте кожного 21-го дня. Так? Що 21 день ви отримуєте об'ємну винагороду. А кваліфікаційний бонус – це винагорода директору, який 6 періодів з 12 виконував свій статус. Але ми вирішили змінити наші кваліфікаційні бонуси. І тепер з 10-го періоду кваліфікаційні бонуси зростуть. Друзі, і зростуть вони не в 2 рази. Зростуть вони не в 3 рази. Рахуйте, так? Починали ми від 5 тисяч на керуючому директорі. Зростуть вони не в 4 рази. Друзі, вони зростуть не в 5 разів. В 6? Ні. В 7 разів зростуть? Та ні. Ну що, спітніли долоньки? Ну, в мене так. Добре, не буду вас морити. Ні, чекайте, бо я хвилююсь. Друзі, увага на екран. Кваліфікаційні бонуси, починаючи з 10-го періоду, будуть до 3 тисяч євро. Тепер по порядку. Керуючий директор за кваліфікацією, увага, 7 періодів з 12 отримує 1000 євро. Корпоративний директор 7 періодів з 12 отримує 1500 євро. У регіонального директора кваліфікаційний бонус 2000 євро. У національного директора 2500 євро. І міжнародний директор при кваліфікації 7 періодів з 12 отримує 3000 євро. Тут я роблю паузу, бо всім потрібно прийти в себе, усвідомити ці кошти, усвідомити все те, що ви зможете собі придбати для своєї родини, для своїх дітей, для виконання своїх цілей. Друзі, від 1000 євро до 3000 євро. Але це при кваліфікації на 1 статус. Адже може таке бути, що керуючий директор, він виходив вже на керуючого директора, але не кваліфікувався на нього. Змотивувався ось такими преміями. Стає все частіше робити керуючого директора, корпоративного директора, регіонального директора. Наприклад, тут і зупинимось. І кваліфікується на регіонального директора 7 разів, 7 періодів із 12. Друзі, він отримує всі 3 премії. 1000 євро, 1500 євро, 2000 євро. Порахували? Це вірно, 4500 євро. Ну що, мотивують вас такі суми чи ні? Пишіть. Пишіть у чаті, я відчуваю, як б'ються ваші серденьки, як спітніли ваші долоньки і усі плани, які у вас крутяться зараз в очах, що робити, куди бігти, кого знаходити, де знаходити партнерів, кого я буду зі своїх партнерів ростити в своїй команді. І таких прикладів може бути декілька, так? Якщо я була
корпоративним директором. Я виходжу на регіонального, національного, міжнародного і одночасно це все роблю. І я отримую 2, плюс 2,5, плюс 3 тисячі євро. 7,5 тисяч євро. Друзі, якщо ви впевнений в собі лідер, ви приводите в компанію, рекрутуєте, запрошуєте в компанію іншого лідера з іншої MLM-компанії, який приходить сюди зі структурою, виходить на міжнародного директора, він отримує 10 тисяч євро кваліфікаційний бонус. Усі суми додаються. Це просто приголомшлива новина, друзі, про яку треба кричати на весь світ, про яку треба писати в соцмережах, про яку треба писати в особистих повідомленнях. Я не знаю вже, де ті повідомлення треба вішати і куди саме кричати, але зрозумійте, це кошти, які абсолютно реально може отримати кожен з вас. Кожен, хто не кваліфікувався на якийсь наступний щабель. Будь ласка, запрошуйте партнерів у нашу компанію, запрошуйте також своїх друзів, запрошуйте лідерів інших компаній, робіть пропозиції. Зараз дуже багато компаній, які на роздоріжжі, так? Є компанії, які закрилися, ви знаєте. Зараз, в принципі, в Україні дуже багато людей, які потребують роботи, які потребують або додатковий заробіток, або люди, які залишились без роботи, вони повноцінний заробіток, так, хочуть мати. Тому пропонуйте, це гроші, які отримує людина додатково до об'ємної винагороди. Тобто 7 періодів вона виконує товарооборот, 7 періодів людина отримує свою об'ємну винагороду, і після 7 періодів вона отримує ще ось такий бонус. Шквал емоцій, я не знаю, така енергетика, що просто тут нереально витримати в спокої оцей момент. Так, ну що, дивлюся, чи все вам сказала. Значить, це в нас директорські статуси, так, починаючи з керуючого до міжнародного директора. Одночасно можна отримати всі премії, якщо ти з керуючого вийшов на міжнародного і йдеш, наприклад, да, ти отримуєш всі премії. Що потрібно робити 7 періодів з 12, також ми проговорили. І також звертаю увагу, що сума бонусу вказується в євро, виплачується в гривні. Ну, якщо це партнер з країни реєстрації Україна, звісно, виплачується в гривні по курсу НБУ на дату виплати, але не більше, ніж 44 гривні за євро. Це все, друзі, є прописано в нашому маркетинг-плані, який є на сайті. Звісно, ви можете почитати, ознайомитись і запрошувати на нього нових партнерів. Ці зміни починають діяти з 10-го періоду, тобто з цього періоду. Друзі, але в нас є директори, в нас є лідери, які вже зараз, наприклад, знаходяться в кваліфікаційному періоді, який розпочався, наприклад, у 8-му періоді. Так? У 8-му періоді я вперше вийшла на керуючого директора, у 9-му періоді я повторила керуючого директора, в мене вже є 2 виконання, так? І за старими умовами необхідно було виконати 6 разів і отримати на керуючого директора, наприклад, це 5 тисяч гривень. То що буде зараз для мене тут? Я можу виконати ще 4 рази, бо треба 6, 2 вже є, залишилось 4. Я можу виконати ще 4 рази керуючого директора і забрати кваліфікаційний бонус, який діє до 10-го періоду. Це 5 тисяч гривень. Або в мене є варіант обнулити все те, що було до 10-го періоду, тобто ваші виконання не враховуються, ви починаєте новий кваліфікаційний період саме з 10-го періоду, зробити 7 разів керуючого директора, наприклад, я, так?
і отримати вже нову суму бонусу 1000 євро. Зрозуміли цей момент? Ну, сподіваюся, що зрозуміли. Якщо ви маєте ось таке бажання, ось таку ситуацію, напишіть, будь ласка, або на супорт, або мені, або Олені Федоровській, і ми внесемо вас у претенденти вже на новий бонус. Зрозуміло, так? Ну, ніби все тут роз'яснили. Що ж, друзі, діліться цією новиною всюди, де тільки можете. Розповідайте усім, бо це ті кошти, які зараз потрібні кожному, насправді, абсолютно кожному. Тож, включайтеся в роботу. Повторюсь, для вас є всі інструменти. Є акції, є програми на рекрутинг, є стартові програми для цих новачків, яких ви будете проводити, є програми на статуси, крок до зростання, є програми на рекрутинг. Це абсолютний такий комплекс програм, який приведе вас до вашої цілі. І такою вишенькою на торті, так як кажуть, є ще й Венеція. Адже якщо новий директор виходить і заходить він одразу у Венецію, одразу на кваліфікаційні бонуси, кваліфікаційний період заходить, розумієте, одразу людина отримує і Венецію в подарунок, і подорож до Венеції, і нові суми бонусів від 1000 до 3000 євро. Це таке мега-комбо, я не знаю, як це по-іншому назвати, так? Ви можете застосовувати усі інструменти разом. Але, щоб їх застосувати, будь ласка, проплануйте собі. Проплануйте, пропишіть ціль, як ви будете до цієї цілі йти. В такому періоді я закриваю те, в такому періоді те, ту програму закриваю, ту. І так до кінця року я кваліфікуюся і забираю так, бо дивіться, 10-й період, 7 періодів – це 17-й період. Тобто вже за підсумками 17-го періоду, за підсумками по завершенню цього року, в нас можуть бути вже перші кваліфікації, хто зайде в кваліфікацію вже сьогодні. Тому, будь ласка, працюйте з цим інструментом, я в вас вірю і знаю, що ми обов'язково наробимо шуму на всьому MLM ринку, тому що таких бонусів немає. Жодна компанія не пропонує такі бонуси ні в Україні, ні в Європі, ні в світі. Таких кваліфікаційних бонусів при таких товарооборотах на цих статусах просто немає. Це супер можливість, і вона є тільки в лідерів Джерелія. Тому працюємо. Так, з такими змінами і підтримкою мотивація зростає в рази. Ну, а зараз я хочу нагадати, треба видихнути, бо я теж так аж змотивувалася. Друзі, я хочу запросити усіх ще раз на зустріч 13 липня, яка пройде у Львові у готелі Optima Dvorzis, Городоцька, 107. Всі учасники, які зареєструвались на зустріч, будь ласка, обов'язково приходьте, не вздумайте пропустити. І приводьте своїх друзів, якщо ви також їх зареєстрували. Зустріч пройде з 12 до 16 години. Ми з усіма пообнімаємось, ми всіх привітаємо, ми всіх змотивуємо, ми всім розкажемо новини, які в нас є. І головна подія цього дня буде це автомобіль. Все, більш нічого не кажу. Приходьте і все побачите самі. Друзі, вдячна всім, хто сьогодні з нами в прямому ефірі дізнався ці суперновини, хто привітав своїх партнерів. Будь ласка, ви можете подивитись потім запис на Ютубі і заскрінити. Вітайте своїх партнерів. Розказуйте про нові можливості в Джерелі. Розказуйте про це на весь світ. Кричіть про це на весь світ. І ми обов'язково переможемо у всіх смислах, сенсах цього слова. Це буде Джерелія. Все. Па-па-па-па.